мені часто снились вишні і рідний батьківський поріг. Не приведи, Господь Всевишній. В цей день ми зі словами глибокої шани звертаємося до всіх, хто брав участь в бойових діях на території колишньої Республіки Афганістан. У врегулюванні локальних конфліктів, в миротворчих операціях, хто з честю і гідністю виконував свій військовий обов'язок. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя заради миру на планеті. Через горнило цієї війни пройшли 165 тисяч українців. Близько 12 тисяч з них отримали поранення, контузії, були скалічені. 3,5 тисячі не повернулися до своїх домівок. Третина учасників афганської війни була родом з квітучої української землі. В числі тих, хто не повернувся з афганської війни живим, є імена і наших земляків. І що згоріли ПТР, червоною від крові стала пилі доріг, якими ми шукали правди. Афганістан, ти серця мого біль, зі мною ти залишишся назавжди.